Практично наміри з боку. Коли журналісти зайшли в кучу, те, що вони... So it is very close to the capital. Тому було важливо, що ми не залишили hostilities here. It was very important. Але ми вже почали відбудовувати наше місто. We already in reconstruction. Було вже дуже багато. You can imagine how many lives we managed to save.